Вітаю! Найяскравіші події тижня, що минає, з огляду журналістів телеканалу «Віта», далі у програмі «Постфактум». Сьогодні ми говоритимемо про таке. Епідеміологи очікують сезонний спалах грипу у лютому. Вберегтися від падіння під час ожеледі допоможуть спеціальне взуття та вміння правильно падати. Як губернатор Іван Мовчан вручав автомобілі медикам області, дивіться у розділі «Перемога тижня». Таланти віничан ви побачите у рубриці «Вінниця творча». Грипу у Вінниці поки що не зафіксовано. За даними моніторингу Департаменту охорони здоров'я, від початку жовтня на респіраторні хвороби у місті захворіло 52 тисячі людей, що значно менше, ніж за аналогічний період у минулому році. Сезонний спалах грипу епідеміологи чекають у лютому. Сьогодні лікарі дають поради вінничанам щодо профілактики грипу та приводять офіційну статистику захворюваності. На 10 тисяч на даний час захворіло менше осіб, ніж в минулому році. Відповідно до моніторингу, за останній тиждень захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції дещо збільшилась на 17%. Цей показник є прогнозований, оскільки дітки вийшли з канікул в школи, зайшли в колективи і, звичайно, захворювання збільшилось за рахунок діток. В вірусологічних лабораторіях проводяться обстеження щодо визначення штаму грипу. І таких обстежень на сьогоднішній день проведено понад 400 і не виявлено жодного поки штаму грипу. Сьогодні лікувальні заклади готові до епідситуації, яка може бути прогнозована як в місті Вінниці, так і по всій Україні. Аптеки постаралися забезпечити повний асортимент лікарських препаратів як для профілактики, так і для лікування грипу. Препарати, які використовуються з лікувальною метою, в залежності від виробника, вартість їх складає в середньому від 30 до 50 гривень. Лікарські засоби, які використовуються із профілактичною метою, також в залежності від виробника, вартість їх від 5 до 15 гривень. На даний момент ми поповнили повністю асортимент лікарських препаратів і не буде вже такого ажіотажу. В будь-який момент можна звернутися і ліки в наявності будуть. Також наші аптеки надають такі послуги, як замовлення вакцин. Тому що вакцини мають короткий термін придатності, і вони якби замовляються під замовлення як організаціями, так і пацієнтами. Щеплення бажано проводити в жовтні місяці, ну і не пізно сьогодні. Чому? Тому що після щеплення антитіла проти вірусу появляються на другий день, а повністю захист через дві неділі після вакцинації. Якщо вже вдруг така ситуація, що ви привились, а завтра вам вже сообщають, що от починають стаціонари поступати пацієнти, от росте заболіваємость, в такому випадку ви можете зробити що? Ви можете обмежити свої візити в міста скопления народу. Вы можете пользоваться маской, если вам необходимо выйти в такие места. Вы можете пользоваться оксалиновой мазью два раза в день перед тем, как выйти в место скопления народа. Это эффективное средство, которое работает. Вакцина эффективна. Вакцинироваться необходимо, потому что вакцина, она 100% возможно не убережет вас от заболевания гриппом, но она убережет вас от развития тяжелых форм и развития осложнений, которые являются, в общем-то, та й причиною смерті у пацієнтів з тяжелим грипом. Противірусні препарати, які зараз рекламуються, вони не є інфективними в попередженні такої інфекції, як грип. Лише підвищує в деякій мірі імунну функцію організму. Ну, він не є профілактичним засобом проти даної інфекції. Якщо ми бачимо, що вже хтось з сім'ї захворів, бажана ізоляція при можливості окрема кімната, виділити окремий посуд, яким буде користуватися пацієнт, міри дезінфекції проводити. Бажано, щоб за таким хворим доглядав хтось один і обов'язково надіти маску всім, хто в контакті, хто проживає в даній квартирі. Маска можна одноразову, а можна чотирьохшарову марлеву маску, яку можна використовувати на протязі 2 годин, а потім її обробити, простирати і очагом обробити гарячим.
Для того, щоб дитина не захворіла, треба перш за все уникати таких масових, відвідування масових всяких міроприємств. Обов'язково після того, як ви відвідуєте вулицю, помити ручки, помити обличчя, можна промити носові ходи. Особливо там, якщо ви бачили дітей кашлюючих, чи які мали насморк, ці міроприємства особливо треба робити. Що стосується перебування вдома, звичайно, що можна розкласти фітонциди, це такі продукти, яких боїться вірус. Наприклад, той самий чесник. Можна на вікна, можна на стіл покласти зубчики чесноку. В разі захворювання це має бути адекватна терапія. Самому не проводити терапію, тільки з рекомендацією лікарів. У разі перетину Вінницею епідеміологічного порогу в інфекційних відділеннях заплановано збільшення кількості лікарняних ліжок для пацієнтів, хворих на грип. У центрах первинної медико-санітарної допомоги будуть відкриті телефонні гарячі лінії, за якими хворі зможуть отримати консультацію стосовно того, як лікуватися вдома чи оформитись до стаціонару. А вже сьогодні для лікарень міста закуплено Таміфлю та інші противірусні та жарознижуючі препарати. Як лікувалися від застуди та грипу 60 років тому, коли не було такого величезного асортименту ліків, як сьогодні, нам розповіла вінничанка Мотря Забродна. Колись було не так, як зараз. Колись люди жили, лікувалися своїми средствами. Васильок. От це теж хороше лічення. Так воно дуже гарно пахне. І це його. Ну, а тепер він ще бачу, він не росте ніде. Жлепі цвіт. І малині навіть намають цих віточок. О. І так, от такий чай пили. І навіть не було чашок, а ложками їв. Це ще до війни таке було. Клали банки. Ось такі банки. Запалюється бумажка. О, дивіться, тя. Бачите? Знаєте, якщо є боляче місце, воно синє, натягає сюди воздуху і синіє. О, а я вже цього, а якщо не боляче місце, то синяків не буде. Сьогодні Мотря Захарівна своє здоров'я довіряє лікарям. Втім, від народної медицини теж не відмовляється. Настоянку на горіхах власного приготування вживає сама та радить друзям. Нарвала горіхів, ще молоді, перекрутила на м'ясорубку, процідила і залила горівкою. І воно постояло так місяця за 3-4, а якщо для дочі стояти, то воно ще лучше, і пити. Ну це 40 градусів, може щось і поможе. Ну і дочечко, що я хочу вам сказати, скільки зможеш ліку випиш? От я зараз вмушу і будете знати. З нами Мотря Захарівна поділилася і власним рецептом довголіття. Я до 70 років робила, треба більше двигатися. Було мені 70 років, і я пішла вже на пенсію. О, і все. І все. І зараз я літочком я не сиджу, от наша Ніколаївна може сказати, то там радочка перед вікнами, я ще копаю і там саджу. Легковими машинами значно поповнився автопарк центрів первинної медико-санітарної допомоги Вінницької області. 95 нових автівок цього тижня роз'їхалися по всій Вінниччині. Вони допомагатимуть лікарям швидше дістатися на виклик до хворого. Як губернатор Іван Мовчан дарував автомобілі медикам, дивіться далі. Клися Анатоліївна, 3 автомобілі. Липовецького, Казимірко Аделя Несторівна, 3 автомобілі. Завдячуючи тому, що ми маємо надзвичайно високий рівень взаємодії між обласною державною адміністрацією, містом, ми зможемо презентувати державі
достатньо якісну систему, в тому числі на вторинному рівні. Ми над цим працюємо кожного дня. Не все вдається зробити одразу, але я глибоко вірю у те, що коли прийде момент підвести підсумки проведення пілотної реформи, ми будемо з вами найкращі. Скажіть, як машинка, як їде? Клас. А куди це ви саме її везете? Німіру. Це одна чи скільки їх Німіру? 4 Німіру. Як думаєте, по дорогах Німірові справиться? Повинна. Одночасні дощ та мінусова температура повітря перетворили дороги та тротуари міста на своєрідну ковзанку. Вже з понеділка до травмпунктів збільшилася кількість звернень вінничан за допомогою. Сніг та похолодання у другій половині тижня дещо стабілізували ситуацію. Та оскільки до весни ще далеко і ожеледь може повторитися ще не один раз, пропонуємо вам переглянути матеріал про те, як вберегтися від падіння під час ожеледиці. Дороги посыпать, не посыпать, разницы не будет сегодня. Вы видите, идет дождь. Нет, идет дождь. Оно все смоется в любом случае. Хоть посыпай, хоть не посыпай. Просто надо народу быть осторожнее, осторожнее. И без необходимости не выходить на улицу. Все. Людей очень много и будет очень много. Прямо с подъезда вышла и по ступенькам проехалась. Врач, какой диагноз у меня? Тройной перелом. На бочок. И животом съезжайте со стола. Так. На бочок. Да. И съезжайте. Животом съезжайте. Я хочу, чтобы вы ставили на здоровую ножку. Вот, мы это находим. Так, да. Стойте так. Теперь садитесь сюда. Нужно иметь удобную обувь. Как не бывает плохой погоды, есть плохая одежда. Точно так же не бывает неблагоприятных условий. Есть плохая обувь. В первую очередь надо смотреть на подошву, конечно. Чтобы она была рифленая и с хорошей резиной, чтобы можно было не скользила на льду. Если человек выбрал гладкую обувь и с тоненькой подошвой, желательно поставить даже на новую обувь вот эту вот профилактику. Это будет, и, во-первых, что она будет выше, будет теплее ноге и не будет так скользить. Примерно вот такие подошвы, женская, мужская, чтобы они более-менее такие рифленые, что именно нужно выбирать вот такую на зиму. Желательно, конечно, лучше вот такую. Так будет легче ходить. У інтернет-магазинах сьогодні можна придбати спеціальні гумові шиповані насадки на взуття. Такі насадки одягаються та знімаються з черевиків за потреби, призначені як для чоловіків, так і для жінок. Вони захищають людину від падіння та сковзання. Зараз ще є спеціальне взуття, яке отаке відкривається і закривається. Щоб не сковзатися на льоду, можна і на льоду пройти. Воно з такими шипами, що можете впевнено йти і не впадете. Зараз на вулиці скользко, і багато людей отримують травми, не знає, як правильно падати і уберегти тіло від ушибів. Тому сьогодні я продемонструю пару технік самосохранения при падении. Если человек падает на спину, первое, что необходимо, это сгруппироваться, прижать подбородок, округлить тело и убрать локти. При падении назад очень важно уберечь локоть, поэтому рука должна быть прямая, локоть не должен идти в пол. Часто бывает, что человек подскальзывается на бок, поэтому важно тоже уберечь локти и прижать подбородок. Самые часто совершаемые ошибки при падении на льду – это подставление запястья и локтей. Продемонстрирую. При таком варианте возможна травма запястья. Следующий возможный вариант – при падении человек подскальзывается, падает на локоть, травмирует локоть. И еще возможен вариант – травмирование головы. При падении вперед очень важно не подставлять локти и забрать подбородок назад. Максимум прогнув спину назад. Мягкие части. При падінні людини, звичайно, треба зорієнтуватися, що з цією людиною є. Якщо це старша людина похилого віку, то ймовірність переломів більша. Якщо людина може рухатися, якщо вона може встати і нічого ніде не болить, то тоді людину може підняти. Якщо є перелом ноги, немає підручних засобів ніяких, а підручними засобами можуть бути це люба палка, любий якийсь кусок дерева, навіть нога може бути друга, таким імобілізацією. Прив'язати ноги до ноги.
ноги, якщо ви впевнені, що це перелом ноги, якщо це перелом руки, і ви його бачите, і ви відчуваєте, то так само і мобілізація, прив'язати руку до тулуба. Якщо людина втратила, не дай Боже, свідомість, якщо вона рве, то людину, звичайно, не треба трогати, тільки повернути на бік, аби рвотними масами людина не захлебнулася, от, залишати людину в такому самому стані, звичайно, викликати невідкладну допомогу. За даними сайту МНС, протягом тижня у Вінницькій області зареєстровано 13 пожеж, у яких загинуло четверо людей. Три пожежі спалахнули безпосередньо у Вінниці. На автошляхах області сталося 4 аварії. Сьогодні у Вінниці творчій школярі розкажуть, як власними руками зробити літак. Також ви побачите роботи маленької вінницької художниці. А майстриня з декупажу Вікторія Сокур покаже, як новому сувеніру додати вигляду старовинної речі. Я вирішила придати таку старину. І так як імітирують старину либо трещини, либо вот такие какие-то темные засаленности, загрязненности, то вот я буду это делать с помощью темной краски. Темную краску я наношу на губку и распределяю аккуратно по краям, вот то есть таким движением делаю руки. Губка это же я размазываю ее краску по краям. Дощечки. Теперь мы будем делать набрызг. Это с помощью зубной щетки мы будем наносить вот таким образом красочку. Получается имитация того, что с доской вот уже очень долго работали, и на ней остались еще следы предыдущих хозяев. Окончательный самый этап – это вскрытие лаком. Я насолоджуюсь малюванням. Я люблю малювати найбільше тварин, людей, природу, квіти і ангелів. Я не хочу, щоб в моїх картинах був сум. Я хочу, щоб вони дарували тільки такі веселі емоції. Хочу в них передати добро, любов, радість, посмішки. Два з половиною роки я навчився робити ось такі моделі, які я держу. Оця модель робиться з пінопласту, а ця з дерева, з картону і стабілізатор теж з пінопласту. І крім цього, я ще вмію робити моделі з моторчиком. Цей літак зроблений з дерев'яної частини фюзеляж, крила. Тут всередині зроблені теж з дерева, але покриті картоном. Протягом минулого тижня у пологових будинках міста народилося 104 малюка. З них 49 хлопчиків та 55 дівчаток. Бажаємо щастя та здоров'я немовлятам та їхнім батькам. Школярі змагалися з влучності в Палаці дітей та юнацтва. Тут відбувся турнір з кулькової стрільби, присвячений пам'яті Лялі Ратушної. Учні стріляли з пневматичної гвинтівки з початку проходження інструктажу, тоді до зброї. Пробні постріли, але треба змістити точку прицілювання. Трохи лівіше і нижче. Зрозуміло? Так. Виконую. Показав результат із своєї школи найкращий – 32 бали. Це нормально, але хотілося б краще. Яким цей тиждень видався для вінничан – далі у рубриці «Чим запам'ятався тиждень». Чим нам можна пам'ятатися? На роботі постійно працюємо усердно. Звичайний тиждень. Кожний тиждень один на одного похожий. Робота, дім, діти, господарство.
Ми тільки вийшли на учобу цей тиждень. За всіма заскучали, за друзями, за студентами, за коледжем, за вчителями. Зустріч з студентами, тому що розпочалась сесія. Я скучила за ними. Проводились пари. У мене сесія була, то я її якраз здав, то досить тяжко було, але здав і все, далі. Стипендія є, продовжую навчання. Що погано, що кінчились свята вже. Не цікаво вже. Хочеться опять свят. Я піаністка і я вивчаю нові твори, що мені дуже подобається. І зараз я відчуваю, що в мене є якийсь прогрес, рух вперед. Запам'ятайся тим, що стало трохи холодніше, було тепло, знаєте, вода розставала, все, ужасна погода просто була. А зараз вже стало якось покраще. Гарячу воду відключили. А у мене сьогодні мама день рождення. Мамочка, з днем рождення. Це вся інформація на сьогодні. По буднях про останні події в місті, як завжди, вам розповідатимуть журналісти новин день за днем та швидко. Вже завтра прокидайтеся разом із ранковим шоу «Світанок». Залишайтеся із телеканалом «Віта», адже ми працюємо для вас. Хай щастить!